пане Ярославе, я тут зараз зачитувала інформацію, поки ми вас доєднували, про те, що Росія намагається шукати якісь нові можливості і нових людей якось долучати безпосередньо для взяття, очевидно, Бахмута, Авдіївки, створює спеціалізовані ротні загони «Шторм-Зет». Їх нібито називають для боїв серед міських забудов або захоплення укріплених пунктів. Кажуть в Інституті вивчення війни, що це люди переважно з резервістів, і ці фактично люди мали зовсім мало часу або не мали взагалі на підготовку. Чи є якась певна інформація, що це за такі підрозділи, які задачі вони будуть виконувати? Чи в принципі воно м'ясо і є все? Я дуже сумніваюся, що вони нарешті вигадали якусь дієву схему по боротьбі з українськими воїнами, тому що вони вже бачать, що вони нас не переважають не тільки в артилерії, і, відповідно, і в особовому складі, а вже і авіація їхня не так працює, як на початку війни. Та все у них вже не так працює. Дивіться, якщо порівнювати з квітнем-травнем минулого року, це ж небо і земля. Навіть я може перебільшую, звісно, там я романтик, але який там паритет? Я думаю, ми зараз їх переважаємо вже в артилерії і так далі. Це залишки того, що у них є. Всі повинні розуміти, що у будь-якого ствола є ресурс пострілів. Це визначена кількість. Хай він вистріляє ще на 1000-2000 більше снарядів, але ж вони закінчуються. Тим паче спеціалісти. Не навчиш ніякого чмобіка чи резервіста, тому що він стріляв з гармати дуже вправно і так далі. А наші хлопці, включаючи дійсно з нашого батальйону, вчаться і в Британії, і в Німеччині, і в Іспанії, і в інших країнах. Вони вчаться дійсно не тільки командувати піхотою, а вчаться прикладним наукам. Тобто працювати не тільки з совєтською бусолью, а й з лазерним наведенням, з коректировкою після дронів, координатами і так далі, і так далі. Ми зараз займаємося тим, що ми доводимо до досконалості наші вміння. Ми доводимо до професіоналізму вбиття ворога. Якби це зараз странно не звучало. Але, на жаль, нас змусили захищати нашу батьківщину. І ми, як все українці роблять перфектно, починає з борчу, закінчуючи гопаком, так ми її зараз згадуємо, козацькі звитяги, перфектно б'ємо ворога. Тому, хто там буде знову, там вас атакують десантні війська, хай атакують, ми їх положимо. Вас атакують вагнерівці, да господі, бачили ми цих оборванців, обриганів і так далі. Дійсно, ми насторожі, але ми вже з перших днів війни розуміли, коли у них була і перевага, і професійні були частини кинути на Чернігівщину, на Київщину, на Ірпінь, на Бучу, яку ми захищали і відбивали, то ми і тоді розуміли, що це найкраще у них. Зараз, мені здається, це вже не найкраще. Мені здається, найкраще вже скінчилися до осені минулого року. І зараз це залишки, яких треба просто добити. Називаємо їх недобитки. Як вони себе називають? Чайковськими чи вагнерівськими? Мені байдуже, наприклад. Хлопці теж в родах чи видах гальмінтів не сильно розбираються, тому виконують дуже погано накази. Коли кажеш їм, нам треба живі вагнерівці, чи живі піхотинці, чи роблять живі чмодики. Роблять вигляд, що не чують? Не чують. Друшляк, показують фотографії, машина друшляк. Той, хто всередині, можна сито з нього роблять, і що ви робите, хлопці? Ви ж не звірі. Вони говорять, дуже хотілося отомстити за того хлопця. І взагалі ми їх ненавидимо, пробачте, ми більше так не будемо. І знову повторюють одне й те ж. Пане Ярославе, але коли ми говоримо про так званий снарядний голод, чи то про перевагу, чи то про паритет, чи можна допустити, що зараз на полі бою фактично є розуміння того, що економно працюємо і ми, і вони також, враховуючи, що всі розуміють, які події нас ждуть попереду? Певно, ви праві, що дійсно економимо. Дивіться, є першочергове завдання. Якщо осталось 150 гривень, то ми дійсно купимо молока і сира додому, щоб покормити і хліба сім'ю. І не будемо на ці останні гроші купляти собі красивенний пасок, там ремені чи розчіску і так далі. Дійсно, у нас є пріоритети. Але якщо загрожує це життю хлопців, якщо когось треба витягнути, а в Бахмуті і навколо нього дуже складна ситуація, і вона така вже дуже багато місців. Ви бачите, що вони там практично зайняли
приватний сектор, що вони прориваються до знакових місць, до центру, до держадміністрації. Звісно, там остається ще 7-5 кварталів самих найважкіших. Я думаю, вони їх взагалі ніколи не візьмуть, тому що ми спіци працювати в багатоповерховій забудові. Тим паче Бахмут дозволяє не впустити туди танки і так далі, тому вони заходять з боків. От. Але ж там все продумано, відхідні шляхи є, і ті снаряди, які у нас остались, ми використаємо влучно, щоб зупинити ворога чи вивести наших пацанів. Голод завжди є, тому що ми зараз орієнтуємося не на нашу промисловість, яка не випускає в достатній кількість 152 міліметр, а в основному на поставки з Заходу. Як вони відбуваються, знає, думаю, тільки Олексій Резніков і приближені. Ми тільки надіємося, що цих снарядів буде багато. То, що вони виділяють там 80 тисяч Норвегія, 60 тисяч Швеція і так далі, ну, дивляться, як вести війну. Можна і за день вистрілити на Бахмутському напрямку, Авдіївському і Мар'їнському 20 тисяч, очень легко. Особливо, коли ми підемо в атаку. Тому зараз робимо все не тільки логічно, а мудро. І все буде нормально. Скоро підемо в атаку і все звільнимо. Я думаю, дуже швидко, блискавично люди будуть перелистувати новини. Зранку звільнено не село, а місто таке, то тому що а ввечері вже інше, а на ранок уже Маріуполь. Тому що орки не вміють тримати стрій, орки не вміють воювати, вони без української звитяги, без подвигу українського солдата нічого не вартує. Тому вони вміють тільки дуже швидко тікати, і я думаю, вони будуть тікати. Дуже хочеться. Да, ми їх мало дуже вбиваємо. А якщо вони втічуть в нормальній кількості, вони накоплять сили, і через 15-20 років прийдеться воювати нашим онукам і дітям. Я дуже цього не хотів. Пане Ярославе, дуже хочеться, щоб було так, як кажете ви, про новини, і ми всі, звичайно, за це. Але от коли говорити про Бахмут, і хочу запитати про специфіку вуличних боїв. От чи можна сказати, що росіяни це теж вміють? Ми розуміємо, що зараз, очевидно, у Бахмуті, ну, така пікова стадія цих боїв і дуже загострена ситуація. Що можна сказати про їх вміння? В кого перевага? Ну, вони можуть закріпитися, як і ми, якщо, дивіться, якщо там хату можна розібрати за один постріл, а можна і дві, і ніякі підвали не спасуть, тому що бій вести з погріба дуже важко, тому приватний сектор зараз належить їм. Але, з другої сторони, вони там вкритися не можуть. Як тільки вони зайдуть в город, вони закріпляться, і ці бої розтягнуться ще на 2-3 місяці. Якщо ми дійсно не попремо і не виженемо їх дуже швидко, щоб вони відчули, що у них повна, далі ви знаєте слово, і не побіжуть. Вони дуже вміють це робити. Тому їх треба дуже налякати. Інакший вихід, якщо вони закріпляться в багатоповерхівках, на промзонах і так далі, це буде як Сєвєродонецьк, Рубіжне і так далі. Коли ми будемо тримати вулиці, тримати квартали, це буде дуже надовго, тому що там і снайпери з'являться, там танкам дуже важко працювати, а вони ще й бояться дуже сильно, якщо не вживати більш грубішого слова. Вони дуже бояться, що в кожному вікні сидить наш хлопець з РПГ, чи з якимось Матадором, чи з Карл Густавом, і дуже влучно вистрелить, тому що він не вживає алкоголь. От, у них же такого немає, тому все одно ми їх виб'ємо навіть з промзони, я впевнений. Але я вважаю, на сьогоднішній момент, якщо це не загрожує життю хлопців, ну, звісно, загрожує завжди, але не критично, то треба втримати Бахмут, тому що при його відбитті, відповідно, через деякий час нам прийдеться практично так само діяти, як і вони діють, знищуючи це прекрасне місто. А ми його за цей час полюбили, тому хочемо, щоб воно все те, що залишилось в ньому, відновити, а не зрівнювати, як в Маріуполі там чи в інших містах уже, бо не можна відновити. Тому будемо тримати Бахмут, все буде Україна, ми переможемо. Пане Ярославе, ну буквально ще одне, дозвольте. Я сьогодні зустрічала про те, що у ворога можуть змінюватися дедлайни по Бахмуту. Вони хотіли там до кінця березня. Тепер нібито стоїть задача до Великодня, до зайняти Бахмут. Чи є у них такі перспективи, враховуючи темпи, з якими вони просуваються? При особам візіні, звісно, у них перспективи є, але це наша земля.
енергетика, егрегор, молитви наших матерей, наших доньок і наших дружин працюють на нас, тому я думаю, ми більш фартові, і все буде Бахмут, все буде Україна. А якщо серйозно, то я бачив вже дедлайн по Часовому Яру і Бахмуту на Новий рік. Потім ми бачили, що ще там. На той, що пройшов вже Новий рік. Це вже смішно. Дедлайн є дедлайн, щоб він колись закінчився. У них це таке, як якась труси, ой, різинка з трусов, яка розтягується нескінченно. Ну це вже смішно, розумієте? Оці їхні дедлайни, все, а от де того точно візьму. Да господі, тікайте, збирайте свої гроші, тікайте з України, тікайте з своїх воїнів оцих. Ну це вже сміються, вже французи кажуть, що це позорисько, а не армія. Що це скоро буде вимірювання, як шкала Ріхтера, шкала Путіна, як можна, вибачте, обкакатися, от, брехати, позоритись, говорити неправду. Буде скоро, ну ти на три Путіна набрехав сьогодні. От, як і русські, скоро стали лайливим словом. Як це, от хочеш називати людину там і Тарастом, от як ми називаємо орків, а будеш називати його русським просто. Весь світ буде знати, що сама позорна нація і їхні туристи, які, можливо, ще будуть десь там бігати по Швейцаріям і Турціям, ну, я надіюсь, ні. Коли їх питаєш, а откуда ви приїхали, ви русські, вони говорять, ні, ми не русські, ми случайно розмовляємо на русском язикі, а так ми чуваші, удмурти і так далі. Ну, всі, хто не заляпався в війні з Україною, тому що вони не зрозуміли, що в 2023 році треба займатися созіданням, треба займатися культурою, вихованням дітей і подорожами, а не йти вбивати сусіда, якого ти крепко любиш. Дякую вам, пане Ярославе, дуже і за розмову, і за те, що ви робите. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», доєднувався до нашого етеру. Спасибі.